8 тисяч жителів Тернопільщини цього року змінили старі посвідчення водія на адаптовані до європейських стандартів. Зробити це можна в регіональних сервісних центрах, розповів головний спеціаліст зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру в області Василь Барановський. Він пояснив, чим нові посвідчення відрізняються від попереднього зразка. Згідно всіх вимог Європи, всі відмітки вже робляться кодами, кодовані, тобто якщо людина навчалася в навчальному закладі на автомобілі з автоматичною коробкою передач, відповідно в даному посвідченні водія робиться відмітка за кодом 78, яка передбачає, що даний громадянин чи громадянка України мають право їздити тільки виключно на автомобілі з автоматичною коробкою передач. Також там є відмітка про термін дії кожної категорії, каже Василь Барановський. Такі посвідчення діятимуть 30 років. Один момент в цьому є, що громадяни не розуміють, що це не є європейське посвідчення водія, це є національне українське посвідчення водія, але максимально наближене до європейського. Обміняти посвідчення водія прийшла Ольга Господарська, яка зараз працює в Польщі. Їду до Польщі. І там на протязі півроку змушені поміняти паспорт на тимчасовий в Польщі. Якщо, от, наприклад, я в Польщі. Якщо я їду десь інше за кордоном, так само і в іншій країні, то сама ситуація. Теж міняється там посвідчення наше на посвідчення тимчасове їхнє. Під час воєнного стану обмін посвідчення водія спростили. Треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та старе посвідчення. Щоб обміняти посвідчення водія, можна записатися в онлайн-чергу або ж прийти до сервісного центру. Тут люди очікують, після чого вони проходять до фотографії, де їх фотографують, і відповідно зразу електронна система роздруковує з фотографією, зі всім бланк водійського посвідчення. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.